У навчальних закладах області облаштовують укриття, щоб відновити навчання з 1 вересня. Чоловіки призовного віку, які не служать в армії через релігію, проходять альтернативну службу, яку роботу виконують. У Тернополі безкоштовно роздають питну воду, бо через ремонт насосних станцій відключили водопостачання. Навчальні заклади Тернопільщини до 1 вересня мають облаштувати укриття. В них має бути освітлення, вода, туалети, вентиляція та крісла або ліжка. Також вогнегасники та лопати. У 6-й школі Тернополя укриття знаходиться під цокольним приміщенням, каже директор закладу Олександр Остапчук. У нас знаходиться, бачите, в такому стані. Так? От. Тут дітки в нас вже малювали, ті, що переселенці. І так далі ще два таких приміщення. То ми зараз за літній період оце робимо побілку тут. От. Ну, то, що в наших силах можемо побілити. Тому що освітлення проведено вже таке вогнетривкий провід, щоб не було ніяких проблем із замиканням. Інтернет проведений, вентиляція природня. Примусової такої не маємо ще вентиляції, але достатньо такої вентиляції. Для того, аби обладнати приміщення, відповідно до рекомендацій, каже Олександр Остапчук, потрібно до 200 тисяч гривень, щоб залити рівну підлогу та поштукатурити стіни. Також поставлять пляшки з питною водою та вже замовили біотуалети, розповів директор. За його словами, одночасно в цьому приміщенні можуть заховатися 700 осіб. А це школа в Ігровиці Білецької громади. Староста Петро Винницький каже, заклад збудований ще до Другої світової війни, тож підвал як укриття використати не зможуть. Поруч є підвали сільської ради, де зможуть зробити сховище. Раніше тут діяв спортзал. В цьому кабінеті ми плануємо зробити душову кабіну і туалет. Зараз просто питання каналізації трошки постало, а так воно все, ми вже його вичистили. А це вже протирадіаційне укриття школи у Великому Глибочку. Воно може вмістити 50 осіб, каже виконувач обов'язків начальника відділу освіти Білецької громади Петро Бабій. Розповідає, раніше тут був тир. Тут є і вентиляція, є електроенергія, є водовідведення. Відповідно, бачите, що є лавки, матраси. В школі 405 дітей. На жаль, це приміщення не зовсім може помістити всіх дітей, але ми на перспективу думаємо ще відновлювати інші укриття, які є на території села. В укритті є вода та медикаменти, розповів Петро Бабій. За його словами, туалети мають ще відремонтувати. У закладах освіти, які не можуть підготувати приміщення до початку навчального року, мають проводити уроки дистанційно, каже начальниця управління освіти Ольга Хома. За останньою інформацією, в нас освітній процес орієнтовно розпочне 625 закладів освіти. Це від першого ступеня, тобто початкові школи, і заклади перших-третіх ступенів. Станом на сьогодні ми маємо 40% закладів, де вже готові укриття. Орієнтовно 40%, які працюють над тим, щоб освітній процес розпочався в очній формі і були найпростіші укриття. 20% хтось думає, хтось знаходить інші варіанти. Державних коштів, аби облаштувати укриття, в закладах освіти немає, каже Ольга Хома. Проте, за її словами, місцева влада може направити на це гроші, які були передбачені на ремонти освітніх закладів. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, Богдана Савицька, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У церкві Святого Миколая в Теребовлі попрощалась із 28-річним бійцем Даниїлом Сафоновим. Він загинув 2 травня під час виконання бойового завдання поблизу заводу «Азовсталь» у Маріуполі. Тіло Даниїла вдалося вивезти лише зараз, розповів заступник міського голови Теребовлі Михайло Савчук. За його словами, військовослужбовець родом із Донецька, коли переїхав до Теребовлі, підписав контракт з 44-ю артбригадою. Після закінчення контракту у 2019-му повернувся до Маріуполя і вступив до лав патрульної поліції, розповідає колега Даниїла Олександр Чернов. Даниїл до останнього був вірний присязі, він допомагав людям. Він один із тих поліцейських, який рятував немовля в роддомі, який з малого будинку, який розбомбили в разі бомби. Данило один із тих людей, який доставляв людям воду в ті частини нашої країни, де люди залишались без води, без їжі. Від початку повномасштабної війни Даниїл захищав Маріуполь. У квітні передислокувався до заводу «Азовсталь». У чоловіка залишилась дружина та син.
Серед тих, хто не проходить строкову військову службу, 20-річний тернополянин Руслан Ванєєв. Розповідає, як альтернативну службу йому запропонували працювати в цеху з виготовлення гумових виробів у тролейбусному депо. Хлопець каже, тут ремонтує колеса до тролейбусів та автобусів. Я не зміг піти в армію через мої релігійні переконання, тому що там я буду приймати присягу, але присягу я можу давати лише Богу, і я там буду використовувати зброю, а це суперечить моїй вірі. У цьому ж депо працює і брат-близнюк Руслана Богдан Ванєєв. Він допомагає ремонтувати тролейбуси. Розповідає, працює тут рік і 9 місяців. За цей час освоїв новий фах. Мене навчили все заміняти деталі. Коли вони поржавіли повністю, вийшли з свого ладу. Повністю реконструкція тролейбуса також можна легко. Все, що мені скажуть, я можу зробити. Хлопець розповів, чому обрав альтернативну службу. У мене просто був вибір – або йти служити в армії, або йти служити на альтернативну службу. Я вагався, але я пішов на цю службу, тому що в армії мене би, скажімо так, принижило через мою віру. Якби я взагалі нікуди не пішов, я був би дезертиром. А на даний момент я працюю на благо держави і сплачую свої кошти на благо нашої армії, яка потребує дійсно наших фінансів, наших молитов і нашої праці. Від початку цього року у тролейбусному депо альтернативну службу пройшли 4 осіб, каже заступник директора комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Богдан Бурий. Загалом в області 42 чоловіки призовного віку, яких звільнили від військової служби, розповів представник обласного департаменту оборонної роботи та цивільного захисту населення Василь Загороднюк. Це Кременецький район – 20 чоловік. Тернопільський район і місто Тернопіль – 19, і Чортківський район – 3 чоловіка. Ці хлопці проходять альтернативну службу відповідно до законодавства. Служба терміном в півтора рази більше, ніж строкова військова служба. Направляє на альтернативну службу їх комісії, які утворені при місцевих державних адміністраціях. Направляємо ми їх на робочі місця за поданням керівників установ і організацій. Це, як правило, суспільно невостребувані професії, низькооплачені, але які дуже необхідні, такі як двірники, як технічні працівники, як санітари. Любов Гадомська, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Перевірили документи майже у тисячі осіб. На Тернопільщині працюють додаткові патрульні групи, про це розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, їх створили, щоб запобігти диверсійній діяльності, перевіряти реєстрацію переселенців та чи є вони на військовому обліку. З 18 червня в області працюють 25 цілодобових патрулів. Олександр Богомол каже, за цей час з'ясували, що 140 переселенців не стали на військовий облік, ще майже 70 людей не зареєструвались на території області, повістки вручили 333 чоловікам. Тут наша кухня, саме сердечко, де ми колись готували для діточок. Це мої працівники, тут у нас і медики, і вихователі, і пральня, і прибиральня, як то кажуть, всі. Але всі змінили професії, стали всі одним поваром. Сьогодні на кухні дитячого садка в селі Ігоровиця працюють 7 жінок. Вони готують їжу для військових Збройних сил України. Серед них – Валентина Чабан. Сьогодні у нас у меню гороховий суп, можете подивитися. Дві каструльки, тому що солдатів у нас багато. Також макарони варяться із котлетою. І є ще олів'є. Ось наше олів'є. Все для того, щоб було смачно. Готуємо з любов'ю. Смажить котлети для військових Світлана Буяр. Жінка працює в дитсадку прибиральницею. Для перемоги. Для перемоги долучилися. Щоб був мир в нашій державі. Окрім перших і других страв, готують також десерти. Сьогодні печуть ось такі булочки, каже Ольга Трач. Це ватрушки для наших захисників з сиром і з ізюмом. Щоб мали до чаю, щоб смачненько їм було. Директорка дитсадка Світлана Містерман розповідає, загалом у закладі 13 працівників. Усі вони одразу погодилися готувати для бійців. Зараз працюють без вихідних. Працюємо з перших днів війни, спочатку і деякі обіди, хто сказав, треба було готувати, пекти. Багато ми сухарів пекли, булочок передавали.
як то кажуть, різні з варенням і з творогом, дещо могли. Далі обіди, все, що треба, так в субота і неділя у нас такого немає, вихідних. І свята, святкові обіди, це також ми готуємо. Продукти для приготування страв дають підприємці та місцеві жителі. Допомагає також сільська рада, каже староста села Петро Винницький. Богдана Савицька, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Один із пунктів роздачі питної води на вулиці Київська, 10. Загалом у Тернополі таких 16. Їх тимчасово облаштували через те, що в більшості мікрорайонів міста на час ремонту насосних станцій відключили водопостачання. Набрати воду на Київській прийшов тернополянин Роман Балабан. Чого не набрав? Був на роботі і не набрав. Жінка не набрала. Бідон, з якого наливають воду, на 1000 літрів, каже працівник Тернопільводоканалу Андрій Штуник. За його словами, за 4 години воду набирали більше півсотні людей. Люди цікавляться, інтересуються, що це таке, бо це вперше. Ну, охотно набирають воду. Вода набирається в тернопільський підйом, вона направляється зі Свердловини. Вона пройшла всі аналізи, всі лабораторні дослідження. І подається сюди. За словами речника Тернопільводоканалу Антона Федорцева, тимчасові пункти роздачі питної води в Тернополі працюватимуть і завтра. Зараз така випала нагода, щоб в час промивання мереж протестувати цю нову для нас послугу. І ми обрали 16 локацій у тих мікрорайонах, де не буде води 21 і 22 червня. Це Східний масив, Сонячний, Дружба, Канада, інші. Власне, ще заздалегідь ми придбали ємності Єврокуби, можуть громадяни туди підходити і брати там воду, але, звичайно, в розумних кількостях, не в якихось промислових масштабах. Також ми просимо мешканців міста, як і раніше, робити запаси води перед відключенням. Воду можна набрати за такими адресами. До 18-ї години на вулицях Гагаріна, 1, Купчинського, 7, 15 квітня, 37, Київська, 10, Пушкіна, 5, Коновальця, 5, Протасевича, а також поблизу церкви святого апостола Петра на перетині вулиць Володимира Великого Симоненка. До 20-ї години на вулицях Героїв Крут – 3, Довженка – 18, Миру – 1А, Лучаківського – 14, Бережанська – 53, Золотогірська – 8, Лесі Українки – 10, 18. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. 8 000 жителів Тернопільщини цього року змінили старі посвідчення водія на адаптовані до європейських стандартів. Зробити це можна в регіональних сервісних центрах, розповів головний спеціаліст зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру в області Василь Барановський. Він пояснив, чим нові посвідчення відрізняються від попереднього зразка. Згідно всіх вимог Європи, всі відмітки вже робляться кодами, кодовані, тобто якщо людина навчалася в навчальному закладі на автомобілі з автоматичною коробкою передач, відповідно в даному посвідченні водія робиться відмітка за кодом 78, яка передбачає, що даний громадянин чи громадянка України мають право їздити тільки виключно на автомобілі з автоматичною коробкою передач. Також там є відмітка про термін дії кожної категорії, каже Василь Барановський. Такі посвідчення діятимуть 30 років. Один момент в цьому є, що громадяни не розуміють, що це не є європейське посвідчення водія, це є національне українське посвідчення водія, але максимально наближене до європейського. Обміняти посвідчення водія прийшла Ольга Господарська, яка зараз працює в Польщі. Їду до Польщі і там на протязі півроку змушені поміняти паспорт на тимчасовий в Польщі. Якщо, от, наприклад, я в Польщі. Якщо я їду десь інше за кордоном, так само і в іншій країні, то сама ситуація. Теж міняється там посвідчення наше на посвідчення тимчасове їхнє. Під час воєнного стану обмін посвідчення водія спростили. Треба мати з собою паспорт, ідентифікаційний код та старе посвідчення. Щоб обміняти посвідчення водія, можна записатися в онлайн-чергу або ж прийти до сервісного центру. Тут люди очікують, після чого вони проходять до фотографії, де їх фотографують, і відповідно зразу електронна система роздруковує з фотографією, зі всім,
бланк водійського посвідчення. Оксана Максимлюк, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Понад 36 тисяч гривень зібрали рибалки Шумської громади під час благодійного турніру. Він відбувся у селі Рохманів. Гроші, зібрані під час змагань, передадуть військовим, які зараз захищають Україну, розповів староста села Володимир Дзерук. От така хороша ідея виникла в нас під час засідання нашої спілки рибалок. Хлопці запропонували, що було б добре провести турнір рибалок і виручні кошти передати на потреби Збройних сил України, зокрема для хлопців, які воюють з нашого села. У благодійному турнірі взяли участь 27 рибалок, каже Володимир Дзерук. Змагання тривали 12 годин. Перше місце посів Дмитро Наконечний. Він зловив рибу вагою майже 9 кілограмів. На другому – Олександр Лохвінський, а на третьому – сім'я Антонюк. За правилами до змагань допускали учасників, які зробили благодійний внесок від 200 гривень. Також до збору грошей долучились місцеві жителі. Вони могли кинути гроші у скриньку. За словами старости Володимира Дзерука, з Рохманова 9 чоловіків воюють у Збройних силах України. Доброго дня! Будь ласка, заходьте на подвір'ячко. Григорій Жук запрошує нас до себе. Каже, гості у нього бувають часто. Сусіди, друзі та перехожі заходять, щоб подивитися на його квітник, розповідає чоловік. Свої троянди, каже, не продає, а дарує. Я був на вулиці. Йде жінка і несе букет квітів. І стала коло мене, каже, добрий день, не знаю її, ні вона, не мене. І кажу, несете квіти? Так, яка може вам дати ще білої? О, дайте, дайте. 76-річний Григорій Жук – філолог та журналіст за професією. Зараз на пенсії і весь свій вільний час присвячує догляду за квітами. Троянда – то є цариця квітів, і про них є і багато пісень. І легенди є. Ми знаємо найбільше історії стародавнього Риму, стародавньої Греції, коли в садах розмножували квіти. Ой, відтоді пішло. Розповідає, захопився квітникарством 20 років тому. Каже, почалося все з одного трояндового куща, а зараз їх у чоловіка 35. Оце сорт називається корвет. І мені найкраще подобається. Оце такий яскраво-червоний, такий полум'яний колір. Троянди на гряці у пенсіонера ростуть поміж картоплею та помідорами. Усього, каже, має 10 сортів цих квітів. Оце сорт білої троянди «Аваланж». Вона вже трошки, бачите, відцвіла, не така, не має вигляду. Але коли розпускається тільки бутончик, то взагалі безподобно. То так замилування таке, яке воно, яке Боже створіння, як то так творець створив такі гарні квіти. Одна із кращих сортів – це оця жовта, називається «Golden Silk» – «Золотий шовк». Бачите, яка квітка прекрасна. Щоразу чоловік поповнює свою грядку новими видами троянд. Каже, деякі йому подарували друзі, решту замовляв в інтернеті. Сорт троянди називається Black Magic. Я думав, як мені присилали, що це дійсно чорне, а потім виходить якась така світло-бузкова. Цвітуть троянди з червня і до перших заморозків, каже чоловік. Поливає їх що 3 дні. Квіти, які відцвіли, обрізає. Правило, треба завжди відцвілих квітконоси обрізати, щоб виростали нові пагони. Розмножує квіти живцюванням. Тут є, наприклад, 3 яндрушки, які я зажимчував десь їм вже тиждень. Ось. Квіти уже розростаються і за межами подвір'я, каже Григорій Жук. Чоловік показує трояндовий кущ заввишки, як дерево вишні. Тут буде 2-3 метри на висоту, і я то не обриваю. Якби вона могла, вона б ще далі полізла. Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.